Я так давно мріяла про цю пригоду. Нарешті я тут. Кам'яніта дель Рей! Місце, від якого захоплює дух навіть по фото, куди не можна тим, хто боїться висоти, куди дуже складно забронювати білети, а капризи погоди можуть зруйнувати візит сюди. Унікальне творіння природи та людських рук. Кам'яніта дель Рей. Це неймовірне місце. Зараз ви саме все побачите. Але спочатку дуже хочу попросити вас про допомогу. Складно просуваються україномовні відео, тому що російська заполонила все, що можна і не можна. Але я буду продовжувати і дуже сподіваюся, що з вашою допомогою. Все, що від вас потрібно, додивитися це відео до кінця, поставити лайк і написати будь-який коментар. Це дійсно допомагає. Я дуже дякую вам заздалегідь, а ми повертаємось на Кам'яніта дель Рей. Давайте все спочатку. Окрім того, що не так просто забронювати білети, сюди ще треба добратися. Приїжджати раджу заздалегідь, щоб перепочити, подивитися красоти навкруги, випити кави, а потім дойти до початку маршруту. Ми приїхали за 2 години до часу нашої екскурсії та дуже задоволені, що зробили саме так. Людей багато, незважаючи на вівторок. Важко уявити, що тут коїться у вихідні. Емоції почали зашкалювати, коли ми увійшли в тунель, що веде до Кам'яніта дель Рей. Дорога від парковки до початку Кам'яніта практично 2 кілометри, але пейзажі такі гарні, що шлях мені здався дуже коротким. Налаштовуємося на пригоду, останні приготування та обов'язково правила безпеки. Захисні каски, зручний зв'язок з гідом та не забудьте взяти з собою воду і обов'язково, щоб були зручне взуття. Date al Póngaselo y ahora cuando lo tiene puesto desde aquí atrás. Ahora sí. Ну а тепер вперед! Все виглядає так, що ми група працівників на будівництві та починаємо свій робочий день. Але ні, ми відправляємося дивитися на диво природи та людських рук, розташоване в ущелині Гайтанес. Історія споруди, яку я так давно мрію побачити, доволі цікава. Особливо, коли бачиш старовинні напіврозрушені фрагменти дороги та намагаєшся уявити, як це було раніше. Ущелина Гайтанес вражає. В окремих секторах її стіни мають висоту понад 300 метрів, а ширина між ними менше 10. Кам'яніта дель Рей – це повітряна доріжка, побудована між 2 водоспадами, щоб полегшити проходження робітників з обслуговування. Вона висить на вертикальних стінах і на середній відстані 100 метрів над річкою. Роботи тривали 4 роки та завершилися в 1905-му. Щоб урочисто відкрити цю велику споруду, король Альфонсо XIII приїхав та пройшов по збудованій дорозі. Саме з цього моменту люди почали називати цю дорогу Кам'яніта дель Рей. В перекладі це означає «королівський шлях».
Мій іспанський друг Хуан проходив частково Камініто більше 30 років по тому і каже, що зараз не уявляє, як міг наважитися на це. Окрім всього, він був з 2 маленькими дітьми та пройшов більше половини. Можете це уявити? Я, чесно кажучи, не можу. По дорозі вам будуть зустрічатися відголоски минулого. Та, можливо, пощастить побачити ось таких місцевих жителів. Сумних історій Камініто бачила чимало. Пам'ятка має свій список загиблих, будівельників та туристів. Навіть після закриття та введення великих штрафів за відвідування люди намагалися сюди потрапити. Після реконструкції 2015-го правила відвідування стали суворими. Діти молодше 8 років проходити Камініто дель Рей не можуть, а якщо сильний вітер, її взагалі зачиняють для відвідування, навіть якщо ви забронювали білет за півроку до бажаної дати. До речі, ми хвилювалися, бо в день відвідування був доволі сильний вітер з назвою Ліванте. Але, на щастя, не такий, щоб зачинили Камініто дель Рей. Я вже так багато всього розповіла, але Камініто – це в першу чергу чарівна насолода для очей. Я замовкаю та залишаю вас з неймовірною красою Камініто дель Рей. Після завершення Камініто вас чекає невелика зона відпочинку. Можна посидіти, щось випити та з'їсти. А потім пройти до залізничної станції Ель Чорро і звідти автобусом доїхати до першої парковки. Саме там нас чекала машина. Мені зовсім не хотілося їхати звідси. 2 годин і 8 кілометрів Камініто дель Рей для мене було замало. Та взагалі це місто має свою дуже сильну енергетику. Тому ми вирішили затриматися та залишились на обід в ресторані Кіоско. Але моя історія буде неповною, якщо я не розповім про чудовий отель Каса Гранде, де ми залишилися на ніч,
та дуже приємне маленьке селище Ельбурго. Воно знаходиться в одному часі їзди від Кам'яніта дель Рей, але я рада, що ми саме там випадково зупинилися на одну ніч. Мене вразило затишне та доглянуте Ельбурго зі своєю історією, дивною тишею, гарними краєвидами та гостинними людьми. А отель Каса Гранде мені нагадав старовинний графський будинок, в якому я відчула себе маркізою, не менше. Дивіться самі. Дуже приємне місце. І якщо ваш путь лежить у ці неізвідані края, дуже раджу отель Каса Гранде у селищі Ельбурго. Знаєте, що мене дуже дивує? Більшість глядачів українців дивляться відео стосовно програми захисту біженців в Іспанії, стосовно соціальних виплат, цін на продукти. Але чомусь дуже мало людей дивляться таке відео, як це. Дуже шкода, тому що Іспанія неймовірна країна і є стільки цікавого, чого подивитися, куди люди добратися просто не можуть. І я намагаюся не тільки давати корисні поради, а також показувати неймовірно чудову Іспанію. І якщо ви додивилися відео до цього моменту, я дуже дякую вам за це. І на цьому сьогодні все. І ми з вами побачимось дуже скоро. Пока-пока. Я дуже люблю подорожувати і сумую, коли подорож добігає кінця. Але недовго, тому що одразу починаю планувати нову пригоду. Хто здогадався, куди ми поїдемо наступного разу?